Як не день, то міськводоканал не дораховується кількох своїх люків. Кількарічне затишшя, констатують комунальники, минуло. Тепер чорні металозбирачі поводяться так, як у неспокійні 90-ті. Було таке, що у рік там 2-3 кришки, а зараз на сьогоднішній день 120 люків і кришок, в тому числі, викрадено із даним металом. Це десь на суму теж 120 тисяч гривень. По вандалах на підприємстві вирішили вдарити креативом. Почали значення люків, замість чавуну нові виготовляють із композитного матеріалу. Везуть їх аж із Бердичева. Ефект від таких люків два в одному, кажуть водоканалівці. І охоту злодюг відбивають, і самі економлять. Цей люк, який нам поставляють більш легкий, то він сьогодні коштує в межах 300 гривень. На проїжджу частину, звичайно, він буде більш дорожчий. Якщо з композитного матеріалу, то ми прорахуємо, що буде десь в межах 500 гривень. Чавунні люки коштують у четверо дорожче, та від них, говорить очільник водного підприємства, повністю відмовитись не вийде. Полімерним люкам не місце на активних магістралях. Сьогодні ведемо вже перемовини з іншою фірмою, яка виробляє люки з чавунні, але там буде зовсім інша конструкція, там кришка буде не відкриватися і зніматися в сторону, як зазвичай. Там кришка буде на шарнірі і її просто забрати буде неможливо. Нові люки ще й іменні. Їхній дизайн розробив водоканалівський фахівець. Спочатку був варіант, що ми зробимо наш логотип водоканалу. Ну, когда этот логотип попал к нашему мэру, у мэра возникла идея сделать именно такой люк, чтобы наши граждане понимали, что это ихнее имущество, чтобы они не хотели это воровать. Так на люках з'явився напис «Чия це власність?». У нього комунальники вкладають головний меседж містянам – не обкрадати самих себе, бо за заміну самі ж і платять. Перші 30 антивандальних люків вже встановлюють у Черкасах на місці поцуплених. На черзі – нові партії. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.